вирішили поїхати у табір, але не знаєте, в який саме, як наша Софійка? Ми маємо для вас ідею. Подивитися нашу програму? Саме так! Цього тижня ми говоримо про освітній, закордонний, спортивний та денний табори. Табір за кордоном. Кажуть, що це завжди гарна ідея. Вчитися завжди корисно та цікаво. Поговоримо про освітні табори. Як щодо спорту? Спортивні табори теж можуть запалити ваше літо. А як щодо табору, який триває лише вдень? Ну що, Софійко, обрала табір? Так, Даринко, ти поїдеш у спортивний, а я у закордонний. Якось трішки нечесно. Давай двоє поїдемо в табір для вивчення англійської мови. А ви, глядачі, дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів». Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут.